приїхали з міста Харків. У нас там все сплошна бомбіжка, дома горять, пожари кругом. 600 домів вже розбомбили, і було дуже страшно. В Полтаві ми змогли зняти квартиру, але, на жаль, далі ми себе забезпечувати не можемо, тому потребуємо допомоги. Мене звуть Таня, я з Харкова. Ми хотіли сказати большое спасибо волонтерам Полтави, які нас приютили, кормять, допомагають. Дякую.